8 на годинниках – це новини на Інтері. Наша інформаційна команда стежить за подіями, і ось, що ми готові розповісти. На Донбасі минулої доби було порівняно тихо. Російські окупанти 6 разів відкривали вогонь по позиціях ЗСУ. Втрат серед українських військових немає. Серед бойовиків 4 знищено, ще 4 поранено. Основне протистояння точилося біля Кримського та Пісків. Там ворог бив із гранатометів і кулеметів. У районі Водяного противник атакував із потужних мінометів. Чоловіка, який 2 роки тому скоїв смертельне ДТП у Борисполі, відпустили за амністією. Батьки загиблого хлопця намагаються оскаржити це рішення. Вже пройшли апеляційний суд, а напередодні касаційну скаргу розглядав Верховний суд України. Січень 2017-го. Регульований пішохідний перехід на в'їзді до Борисполя. Дочекавшись зеленого сигналу світлофора, 19-річний Григорій Андрієць починає переходити дорогу. У цей момент його збиває автівка, що несеться на швидкості понад 100 км на годину. Лікарі 2 тижні боролися за життя хлопця, але марно. Повністю розказує, що вчинив наїзді вашого сина. Не надав першої допомоги та не пройшов тест на алкоголь. Попри свідчення кількох свідків та відеодокази, Бориспільський районний суд у грудні 2017-го, хоча й визнав колишнього оперуповноваженого Владислава Тимченка винним у ДТП, амністував його. Обґрунтування – немає доказів, що водій перебував на підпитку. Доводи дуже прості, мав прийти обстеження, він цього не зробив. Тобто в нього були підстави. Проходить обстеження, плюс покази свідків. Ми акцент робили на тому. Суд просто не взяв наші доводи до уваги. Батьки та родичі загиблого намагалися відстояти свою правду в касаційному суді столиці. Тимченко повинен був пройти медичний огляд у закладі, лікувальному закладі, на здати слину, кров, сечу на виявлення у нього чи алкогольне сп'яніння, чи наркотичного сп'яніння. Він цього не зробив. Проти касаційної скарги виступили у прокуратурі. Дані про те, що дана особа перебувала в стані алкогольного сп'яніння під час керування транспортним засобом і ДТП, яке сталося за його участі, немає. Тому суд обґрунтовано застосував закон України про амністію у 2016 році та звільнив Тимченка Владислава Миколайовича від відбування призначеного покарання. Порадившись, суд став на бік водія. Вердикт Владислава Тимченка, який ані дня не пробув ні в СІЗО, ні під арештом, амністували законно. Так законодавство наше побудовано, що поки поліція не має такого впливу, не може його насильно доставляти до лікарні. Це право особи, чи він сам для себе визначає, чи повинен він це робити, чи ні. Шукати справедливості батьки Григорія тепер збираються в Європейському суді з прав людини. Даніл Снісар, Олег Невідомський, телеканал Інтер. У Запоріжжі студентка одного з училищ побила іншу ученицю. Очевидці зняли бійку на телефон і виклали в мережу. Що спричинило інцидент, з'ясовував Сергій Бордюжа. Це відео виклали в інтернет відразу після інциденту. Вже за кілька годин про побиття дівчини знало все училище. Ролик переглянули сотні студентів. Проте коментувати відмовляються. Нічого не слухала, нічого не знаю. Спасибо. Викладачів ці кадри здивували, адже дівчата – місцеві активістки і подружки. Разом грають у волейбол. Їхні фото – на студентських стендах. Ну так, да. Не поділили мальчика. От і все. Просто не поділили мальчика. Це перехідний возраст у них такий зараз. Зараз студенток в училищі немає. Нам пояснили, що вони на практиці. Нападниця – майбутній кухар. Та в соцмережах себе називає бандиткою. Чому? Педагоги не знають. Ну, я не можу сказати, не можна. Діти говорять, що вони бандити. Вони учащиеся, прежде всего. Ну, дівчинка, да, вона сложна дівчинка, зі сложним характером. Утім, з інцидентом тут обіцяють розібратися суворо. Навіть планують скликати педраду. На який будуть визвані ці дівчинки, будемо розбиратися всім колективом. В училищі припускають, через бійку можуть відрахувати і нападницю, і того, хто знімав. Тим часом, за фактом заподіяння тілесних ушкоджень, в поліції відкрили кримінальне провадження. Від штрафу до позбавлення волі, але наразі зарано про це говорити, оскільки це вже визначить слідство.
Це вже не перший інцидент у цьому училищі. Торік викладачам довелося викликати поліцію, аби вгамувати учнів, які прийшли на заняття на підпитку. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал «Інтер», Запоріжжя. У Середземному морі звільнили корабель з українським екіпажем, яке захопили мігранти. Троє наших співвітчизників у безпеці. Про це повідомили в МЗС. Нагадаю, минулого тижня торговельне судно врятувало близько сотні біженців, які дрейфували на човні. Коли нелегали дізналися, що баржа прямує до Лівії, взяли в заручники кількох моряків і зажадали від капітана змінити курс на Італію. Нідерланди пропонують запровадити новий режим санкцій ЄС за порушення прав людини. Про це заявив міністр закордонних справ країни Стеф Блок на зустрічі представників країн ЄС у Гаазі. Їх можна застосовувати незалежно від політичного контексту і міжурядових процесів. Нові обмеження мають доповнити кримінальне право, а також вже чинні заборони. Докладніше на цю тему наступного місяця говоритимуть у Брюсселі. Маленька жирафа підкорила серця відвідувачів берлінського зоопарку. Неллі народилася 2 тижні тому, і ось її вперше випустили на прогулянку. Наглядачі пильно стежать за розвитком малята і кажуть, дитинча добре їсть, вправно рухається і вже навіть навчилося тікати. Це головний інстинкт, який допомагає цим тваринам вижити в дикій природі. Ці тварини під значною загрозою вимирання. За останні 30 років численність їхньої популяції в Африці знизилася на 40%, і це велика цифра. Вони зникають переважно через браконьєрство та знищення середовища проживання. Тому кожна жирафа в неволі – це неабияка цінність. А в Сполучених Штатах поліцейські врятували ведмежа. Воно стало бранцем сміттєвого контейнера. Маля, певно, залізло туди в пошуках смачненького, але важка кришка впала, і ведмедик опинився в пастці. Мама-ведмедиця безпорадно спостерігала неподалік. Коли люди випустили полоненого, клишонога родина на радощах чкурнула до лісу. А в Україні зоозахисники вийшли на порятунок лебедів. І з настанням перших холодів волонтери почали отримувати тисячі викликів від людей, які тривожаться долею птахів. Адже пернаті не поспішають відлітати з крижаних озер, тож люди їх підгодовують. Чим це небезпечно та в яких ситуаціях птахам і справді потрібна допомога, знає Магда Кривов'яз. Уже не вперше зоозахисники намагаються відловити цих двох красенів. Кажуть, вони опинилися в безвиході. Озеро, на якому пернаті провели літо, майже все вкрилося кригою. Однак птахи не відлітають, адже їх принадили їжею місцеві жителі. Хлопці годують їх отам із того, із сільської ради, так вони ж у сільську раду йдуть, їсти хочуть. Вони в нас вже й ручні стали. Що ж робити, як вони ж голодні тут? Да? Як вони до мене туди вийшли, прямо просять із кармана. У мене нічого не було, конфета була, даю конфету, а він відкидає конфету. Зазвичай птахів пригощають хлібом, утім робити цього в жодному разі не можна, кажуть волонтери. А вони в пастці. А ми самі ту пастку робимо, хочемо краще, а робимо як гірше. Тому, будь ласка, зараз не годуйте. Категорично заборонено кормити диких птиц, тим більше лебедей, тому що вони як зимою, так і літом способні самі собі добувати їду. Це шкода для їх здоров'я і це як, ну такий, знаєте, астрономічний наркотик. І тому вони залишаються тут. Якби їм потрібно було, а це зараз не є проблема, знаходити їжу, да? Тоді вони просто перелітали. А таким чином ми маємо їх тут сидячими, вони просто примерзають. Кілька днів тому саме так і сталося з двома лебедятами. Вони просто примерзли до криги, їх довелося рятувати. Існує інша небезпека. Оскільки птахи не бояться людей, вони можуть стати легкою здобиччю як для тварин, так і для мисливців. Ми забрали двох маленьких лебедят, ще не змінивших опірення. І зараз забираємо батьків, тому що вони дуже контактні, дуже ручні. Є фактично відео, де вони їдять з руки. Лучшая помощь лебедям зимой – это не вмешиваться и не мешать. И только если действительно птица травмирована или осталась одна на озере, тогда действительно ей надо помочь. Цього разу відловити птахів не вийшло, однак зоозахисники обіцяють навідатися знову. Коли упіймають, то відправлять у єдиний в Україні притулок для лебедів у Межигір'ї. Тут пернаті пройдуть реабілітацію, своєрідну детоксикацію після годування хлібом. І навесні зможуть повернутися до дикої природи. Магда Кривов'яз, Андрій Яркової, новини, телеканал «Інтер». І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 9:00. Дякую, що ви з нами. Побачимось.